Ну і про мальовничі стіни в Україні. Глибоководний дайвінг на Червоному морі, подорож у пустелю, гості до бедуїнів, закупи на одному із найбільших ринків світу. Все це можна зробити в Єгипті. Країна фараонів і пірамід – це більше, ніж тур, все включено. Що цікавого може запропонувати туристам ця країна, Сергій Барбо перевірив на собі. Сонце, море, пляж та їжа. На цьому Єгипет не закінчується. Сюди підніматися мокрими не можна. Чому? Тому що ступеньки, вони скользкі. Раз піднімаюся, а він такий мокрим. О, проблема! На горішню палубу мокрим зась. Це перше правило, яке варто знати туристам перед купанням. Червоне море ідеальне для тих, хто хоче навчитися плавати, а ще для дайвінгу. У Червоному морі дуже легко купатися. Вода дуже солона і вона тримає тебе. Ти не потонеш. На дайвінг треба вдягати спеціальне грузило, бо без нього зануритися неможливо. Зануритися на кілька метрів глибину моря може кожен турист. Головне – не боятися і уважно слухати інструктаж. Поруч з туристом на глибоководді завжди досвідчений інструктор. Дуже круто було вперше в житті спробувати дайвінг. Було трошки лячно і спочатку закладала вуха і не зрозуміло зовсім було, як правильно дихати. От, а потім ти вже розумієш, як правильно я не знаю, поводитись під водою. Враження круті, хоча спочатку я думав, боже, я це не зроблю. Ну, не війду в воду, бо краще я так просто попірнаю собі і піду. Але життя одне, карпе дієм, і я подумав, треба йти вниз. Якщо глибока вода не до подоби, то гайда до іншого моря – з піску. Без краї краєвида єгипетської пустелі. Ні дерев, ні річок, лише палюче сонце. Але навіть у таких суворих умовах тут живуть люди. Для бедуїнів пустеля – це рідний дім. Вони розмовляють на арабському язикі, ми їх розуміємо, вони нас теж розуміють. Де вони живуть? Живуть в пустині. А пустиня Єгипету складає 96% від общої площі Єгипету. Шарм-ель-Шейх, Хургада і Мар-Салама – три найпопулярніші напрямки серед українських туристів. Але ігнорувати інші цікаві місцинки Єгипту не варто. Наприклад, Каїр, бо дешеве, знайдете такі заходи сонця. І такі колоритні східні базари. У Каїрі вони простягаються на кілька кварталів. Тут головне – вміти торгуватися і не заблукати в 20-мільйонному мегаполісі. Єгипет різноманітний, спекотний на Червоному морі, з прохолодним вітерцем на Середземномор'ї, з екзотичним та гамірним хаосом у Каїрі. Ми хочемо сказати для українців лише три слова. Ми вас любимо. Сергій Барбо, Сергій Клименко, 5 канал.